Добрий вечір. 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. Далі про таке. Президенти України та Франції домовилися про чітку і жорстку координацію дій щодо повного виконання Мінських угод. Голів районних адміністрацій Києва звільнятимуть за недотримання порядку. «Київдорсервіс» продовжує очищувати вулиці та двори Києва від старих автівок. Президенти України та Франції під час зустрічі у Парижі домовилися про чіткий контроль виконання Мінських угод. Йдеться про повне припинення вогню на сході країни. Петро Порошенко наголосив на необхідності відведення важкого озброєння та звільнення всіх заручників. Також важливим є забезпечення безперешкодного доступу ОБСЄ до територій, де може зберігатися зброя, встановлення на місцях пунктів спостереження. А в тому числі глава держави заявив про необхідність додаткової безпекової присутності на Донбасі. За його словами, і миротворці, і поліцейські місії слугуватимуть гарантією забезпечення стабільності. Миротворці не є альтернативою ОБСЄ. Вони не мають підміняти собою працю інспекторів ОБСЄ, бо кожен із них має свою визначену функцію. Миротворці мають гарантувати мир та стабільність, непорушність де-факто досягнутого миру. Бо, на жаль, і Україна, і інші держави мають інформацію про те, що мир є нестабільний. Тим часом, за повідомленням штабу, в зоні АТО бойовики вночі 32 рази обстріляли позиції українських військових вздовж лінії розмежування, здебільшого із мінометів і стрілецької зброї. У Луганській області найбільше збройних провокацій відбулося в районі населеного пункту Щастя. Луганські бандформування обстрілювали позиції сил АТО із мінометів протитанкового ракетного комплексу, автоматичних гранатометів, стрілецької зброї, снайперських гвинтівок. У Донецькій області наші позиції двічі обстріляли із мінометів калібром 120 мм поблизу Майорська. У районі селища Широкине противник застосував по нашому опорному пункту міномети калібру 120 мм, зенітну установку, автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. Протягом дня бандформування вели інтенсивний вогонь по наших позиціях в районі Пісків. Чотири рази із мінометів калібром 120 мм, а також із артилерії калібром 122 мм, автоматичних гранатометів, стрілецької і снайперської зброї. Злочинці випустили чотири міни по опорному пункту українських військ неподалік населеного пункту Новгородське, а позиції поблизу Авдіївки двічі були піддані обстрілу із зенітної установки. Народні депутати закликали Путіна звільнити льотчицю Надію Савченко, режисера Сенцова та інших українців, яких незаконно утримують під арештом у Росії. Також Рада ухвалила постанову про персональні санкції проти осіб, які ув'язнили Надію. Документ рекомендує РНБО запровадити проти цих росіян персональні санкції. У додатку до законопроекту міститься так званий список Савченко, перелік імен 35 російських посадовців, які, на думку українських парламентарів, причетні до взяття під варту української льотчиці. Окрім долі політичних в'язнів, обранці сьогодні переймалися і власною долею. Намагалися прорахувати, хто потрапляє у список нардепів, з яких Генпрокуратура нібито планує зняти депутатську недоторканність. У парламенті працювала Вікторія Попович. Варто було Юрію Луценку у вівторок заявити про те, що на столі у генпрокурора лежать подання на зняття недоторканності семи депутатів, як деякі обранці самі занесли себе у чорний список. На початку засідання до трибуни вийшов радикал Андрій Лозовий із заявою: ГПУ шиє справу і на нього по політичному замовленню. Що все це робиться, щоб залякати патріотів, щоб переламати нам хребет, щоб зробити нас покірними рабами, які будуть мовчати. Та члени президентської фракції не вбачають у позбавленні деяких депутатів недоторканності політичної складової. Адже перед законом рівні всі. І якщо хтось порушує закон, він має сидіти за ґратами. Немає нікому преференції, ні патріотам, ні непатріотам порушувати закон. І тому закон має діяти для всіх. Та схоже, що Лозовий сприйняв усе на свою адресу. Тому на милицях пошкандибав до кривдника. Зчинилася бійка. Колеги депутати, ви послухайте, що говорить виступаючий. І тому я вас поверніться на свої місця. Під загрозою позбавлення мандату і Ігор Мосійчук. Те, що два радикали потрапили у чорний список ГПУ, підтверджує лідер фракції Олег Ляшко, який нібито володіє інсайдерською інформацією. У наїзді на своїх соратників він звинувачує президента та опозиційний блок та зливає журналістам інші
прізвища. Для того, щоб відвести увагу громадськості, вони одночасно, за моєю інформацією, подають подання на представників злодійського блоку Хлюєва, Папієва, загалом на 7 людей. Серед депутатів, які вважають, що потрапили до числа тих, кого планують позбавити недоторканності, Андрій Денисенко. Каже, що не винуватий. Це просто політичний тиск з боку президентської фракції, ряди якої він покинув. Спроба сьогодні мене дискредитувати, а тим паче внести в парламент якийсь документ на зняття недоторканності або інше. Це цілком очікуваний хід. Ще один ймовірний кандидат на зняття мандату – Сергій Мельничук. Йому навіть відомо, у чому його звинувачують – у створенні злочинного угрупування. Коли ми створили Айдар, якому буде в травні місяці буде рік, тут в липні місяці, якраз коли ми Луган збирали в кільце, то ми створили злочинне угруповання, яке в Україні робить протиправні дії. Нічого протиправного я не робив. Чутки ходять про те, що Генпрокуратуру цікавить і кандидатура депутата з Народного фронту В'ячеслава Константиновського. Хоча сам обраний, зізнається, дізнався про це з інтернету напередодні ввечері. Та навіть не здогадується, які гріхи йому приписують. Мені цікаво, що вони придумали. Стоїло мені стати депутатом, да, і значить лізти в корупційні якісь схеми. В тому числі підписати подання на Ярему. Це була бурна реакція в прокуратурі, що я підписав. Вот. І це відповідь, ну це нормально. Коли починаєш займатися політикою, треба до цього бути готовим. Водночас заступник генпрокурора спростував інформацію про підготовку подань на позбавлення депутатів імунітету. Однак сам каталізатор конфлікту Юрій Луценко від своїх заяв не відмовляється. Каже, що перший заступник Шокіна коментує лише факти, які відбулися. А позбавлення 7 депутатів мандатів – це найближча перспектива. Я точно знаю, що матеріали на притягнення, на ймовірне зняття депутатської недоторканності задля притягнення на столі у прокурора. Але тільки він може оцінити повноту доказів. Коли він прийме відповідальне рішення, він підпише цей папір, несе в парламент, і ви дізнаєтесь від нього прізвища. Шкода, але у Верховній Раді у деяких депутатів не все добре із совістю, і тому вони ще до подання генерального прокурора почали кампанію свого захисту. Нагадаю, що список депутатів, яких можуть позбавити недоторканності, наразі віртуальний. Він складений на основі кулуарних пліток та заяв деяких обранців. Кого ж насправді можуть позбавити мандатів, дізнаємося незабаром. Адже до кінця тижня в парламент має навідатись генпрокурор. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ». Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк просить фракції коаліції не сваритися, підтримати уряд і його законопроекти. Про це він заявив на засіданні Кабміну у середу. Яценюк висловив стурбованість турбулентністю в стінах парламенту і закликав парламентську коаліцію бути єдиною, злагодженою і ефективною. Всі повинні триматися купи. Є неузгоджені питання? Закрились, вирішили і вийшли з єдиною узгодженою позицією. На кінець-то треба вже збуватися цієї вічної проблеми українських демократів. До влади приходимо разом, а коли у владі, коли треба відповідати, то починаються сварки. Очільників районів Києва звільнятимуть, якщо вони не будуть підтримувати порядок та недостатньо боротимуться із незаконно встановленими об'єктами. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко на нараді з питань життєдіяльності міста. Там же озвучили рейтинг районів. Де у Києві краще жити, розкаже Олександра Роздорожна. Боротьба з самовільними забудовами – одне з провідних завдань влади міста. Як слідкують за порядком у столиці очільники районів, міському голові доповідають на нараді. Зауваження є. Скажу честно, мы раскачивались очень долго. И на сегодняшний момент уже не проходят отговорки то, что мы получили это хозяйство, это все досталось от попередников. Уже львиная доля всех тех процессов, которые происходят в районах, в городе,
Повністю відповідальність ложиться на вас. Тиждень тому мер Києва Віталій Кличко доручив районним очільникам скласти списки усіх незаконних споруд, які є на їхній території. От тільки подана керівниками кількість самовільних будівництв в рази менше від реальної. Так, за даними районів, в столиці ведеться 53 нелегальні забудови, тоді як департамент земельних ресурсів нарахував майже 150. Найліпша ситуація із кіосками. Очільники адміністрації нарахували по місту понад 1700 незаконних мафів, а департамент благоустрою – 4030 кіосків. Я не буду ограничиваться там доганами и так далее. У нас времени крайне мало. Я точно так же жестко буду подходить к главам района. Те, кто не будет исполнять, те, кто будет игнорировать, те, кто будет показывать безлаберность и нежелание работать, будут уволены. Аби покінчити з незаконною забудовою столиці, посадовці обговорили роботу новоствореного міжвідомчого центру моніторингу забудови міста. Ми за неділю повинні ідентифікувати всі райони по всім тим позиціям, які Віталій Володимирович озвучував. Це незаконні стройки, газові заправки, мафи, незаконна торговля передвіжна. Ми составлені протоколи і акти, які повинні бути відправлені в правоохоронні органи. Ми теж будемо реагувати на самовільне будівництво. Підставою для внесення інформації є повідомлення від громадян, установ, підприємств, організацій. То ми безпосередньо ці факти встановлюємо, реєструємо і проводимо за ними розслідування. Крім того, на кожному будмайданчику повинен бути паспорт об'єкта, в якому має зазначатися інформація щодо законності будівництва та наявності дозволів. Днями запрацює і спеціальний портал, де буде вказано перелік та дані про всі будівництва у Києві, в тому числі незаконні. Перевірили райони і на те, наскільки в умовах енергоощадності вдається дотримуватись лімітів використання тепла. І должен глава району і уповномочений міліцій абсолютно чітко контролювати своє будь-яке учреждення, як воно використовує, скажімо, теплову енергію, як воно контролює, закриті ли двері, правильно працюють лампочки, наскільки понижаються там вихідні температури. Тому що при повищенні тарифів, ну, це взагалі, це будуть баснословні гроші. І, чесно говоря, звісно, к этому треба бути готовим. За роботою ж кожного голови району ретельно слідкуватимуть. Для цього вже склали відповідний рейтинг. Дуже багато критеріїв, починаючи від того, як вони виконують план, як, скільки кількість удовлетворених обращень граждан, скільки стоїть ліфтів, скільки там, як би, ну, сколько, как мусор убирается, как люди реагируют на все это. Выиграл Святошинский район. А от на роботу Голосіївського району нарікань найбільше. Він посів останнє місце. Аби робота чиновників була ефективнішою, такий рейтинг складатимуть щомісяця. Олександра Розторожна, Роман Тимошевський, телеканал Київ. Меморандум про співпрацю між столичною владою та Київським політехнічним інститутом підписали керівники міста та навчального закладу. Він передбачає, що столиця сприятиме реалізації новітніх наукових досягнень, розроблених студентами і викладачами. Розробити сучасні безпілотники – це юнак задумав, коли разом з волонтерами доставляв пристрої воякам на схід, щоб отримувати професійні розвіддані. Нині він виготовив дрон для контролю за сільськогосподарськими угіддями. Коштує пристрій значно дешевше за існуючі аналоги. Розробка собственного контролера дозволила дуже существенно зекономити стоїмості дрона. Наш контролер є цифровим, і це принципіальне відличие від більшості присутствуючих на ринку. Второй момент – использованими матеріали. В отличие от дорогостоящего карбона, который нужно импортировать, мы остановились на таком доступном материале, как дерево. Аби налагодити масове виробництво таких безпілотників, треба потратити 70 тисяч доларів. Окупляться вони за 2 роки, через 4 уже приноситимуть сотні тисяч доларів прибутку на рік, підрахували винахідники. А так працюють сучасні симулятори, за допомогою яких свої навички відпрацьовують водії, пілоти і навіть космонавти. Такою функцією студенти КПІ наділили розроблений власноруч надсучасний мультивізор. По суті, мультивізор є моноблоком, то есть и компьютером с двумя мониторами, которые спарены. То здесь можно не только проводить презентации и панорамные слайд-шоу, здесь можно также и работать на нем одновременно нескольким людям. И таких винаходів, які вихованці КПІ хотіли б запустити в масове виробництво і дати можливість Україні заробляти на сучасних технологіях, більше сотні. З ними ознайомився мер Києва Віталій Кличко. Він зазначив, що чимало з них планують запровадити у столиці. Будемо дуже раді, якщо наші інновації будуть реалізовані у Києві, також які зможуть бути набагато дешевше, ніж іноземні знаходки. Я завжди підтримував Київську політехніку, і ці інновації, які сьогодні презентуються,
ми повинні підтримувати, ми повинні давати поштовх, тому що потенціал дуже великий. Аби підтвердити свої слова справою, очільник столиці підписав меморандум про співпрацю з Київським національним університетом КПІ. Такі розробки вихованців політеху, як очищення питної води у мережах водопостачання, розбудова підземної інфраструктури, налагодження комфортного трафіка з допомогою інноваційних методів, надзвичайно важливі для міста. Світлана Жайрунок, Роман Томашевський, телеканал Київ. Чимало киян не зможуть платити за комунальні послуги по нових тарифах, тому кількість охочих оформити компенсації від держави щодня зростає. В КМДА сьогодні пояснювали керівникам та працівникам столичних ЖЕКів та ОСББ, як правильно підготувати документи на отримання субсидії. Правила отримання субсидії суттєво спрощені. Її тепер легше оформити, подовжили термін дії з 6 місяців до року. Діяти нові правила почнуть з травня. З кожним днем кількість охочих її оформити зростає. Якщо по старому механізму в Києві було зареєстровано 46 тисяч домогосподарств субсидіантів, то вже за ці дні після Великодня ми фіксуємо, ну, по наростаючій, там перший день було по Києву 200-250 звернень, то от вчора у нас було біля 1000 звернень за день. Щоб отримати субсидію за новими правилами, киянам необхідно подати всього 2 документи – заяву та декларацію, бланк якої надсилають кожному поштою. Тим, хто не розібрався, як саме заповнювати документ, міська влада радить звернутися за допомогою в ЖЕКи. Сьогодні за участю їх керівників КМДА провели збори, на яких докладно пояснили, як правильно заповнювати бланк. Всі працівники, які проводять прийом, це і керівник ЖЕК, це інженера, бухгалтера, повинні вміти мати чітке усвідомлення і вміти підказати людям, проконсультувати, проінформувати, як саме діяти зараз в період, коли треба оформляти субсидію. Працівники ж експлуатаційних контор запевняють, розібратися в документах неважко. Там все доступно написано, і в декларації там повністю все роз'яснено. Для грамотних людей легше, а якщо комусь непонятно, приходять, ми об'ясняємо. Вже приходили. Зараз місто надає субсидії більше як 40 тисячам родин. Очікується, що їх кількість значно зросте. Івана Біличенко, Євген Товка і телеканал Київ. Не встиг закінчитися цей опалювальний сезон, як у столиці почали готуватися до наступного. Окрім традиційних 2-тижневих профілактик, гарячих водогонів місто проводить інші заходи. Про них розповів заступник голови КМДА з питань ЖКГ Петро Пантелеєв. Неспроможні задовольнити повсякденні комунальні потреби киян, 14 начальників ЖЕКів попрощалися зі своїми посадами. І це з минулої осені результат перевірки міської влади. Операція під назвою «Таємний покупець». Інспектори під виглядом пересічного киянина інкогніто приходили в ЖЕК і спілкувалися з керівництвом, персоналом та людьми в чергах. Сьогодні робота руководителя ЖЕКа – це в першу чергу робота з людьми. Тому такі перевірки дуже корисні для нас і для системи в цілому. Ми обов'язково будемо їх проводити, продовжувати. Це буде непреривний процес. Непрофесійною киянин Олексій називає роботу керівника кооператива, який обслуговує його житло. Те, що нарахував лічильник будинку на гарячу воду, балансоутримувач розділив на квартири, де немає облікових приладів. Захмарна сума в платіжці розміром біля 2000 і майже за 80 кубів води шокувала хлопця. Звонило всі інстанції, так? Тобто, ми розбираємося, але вважається пам'ять Ківенерка. Я звонив Ківенерка. Ківенерка говорить, всі питання к кооперативу. Заступник міського голови Петро Пантелеєв обіцяє допомогти у цьому питанні та радить Олексію для економії встановити лічильник на гарячу воду в квартирі. Справедливо платити за спожиті комунальні послуги допоможуть також індивідуальні теплові пункти, розповідає Петро Пантелеєв. До початку наступного опалювального сезону місто планує обладнати лічильниками майже 4 тисячі багатоповерхівок. В квартирах ж облікові пристрої будуть дієвими, якщо встановлювати одразу в усіх оселях, аби плата за опалення у під'їздах будинку розподілялась рівномірно. Это собрание жителей и принятие решения установки таких приборов в каждой квартире. Тогда это целесообразно и это будет экономить тепло по каждой квартире и в целом по дому. Вот такие дома будем формировать в программу. Вот, будет их много или мало, но мы вот будем в этом году начинать помогать, ставить в том числе и квартирный учет. Наразі у столиці триває діагностика тепломереж. Гідравлічні випробування виявляють аварійні місця, в трубах більшість яких 60-70 років минулого століття. Аби випробування пройшли якісно, створена комісія у складі тепловиків та представників райдержадміністрацій. Кожен ставить підпис, що так, давлення, труба видержала, розписали все. Є з кого спросити.
Вот тогда у нас запуск отопления произойдет нормально. Будем стараться максимально мы, естественно, быстро это делать. Но я все-таки сторонник того, чтобы нам сделать качественные гидравлические испытания. Труби не завжди витримують перевірку. Часто доводиться латати пошкодження і знову діагностувати мережу. Так, тимчасовою відсутністю гарячої води в кранах кияни жертвують, аби новий опалювальний сезон почався без ексцесів. Юлія Поворозник, Артур Коноваленко, телеканал Київ. «Київдорсервіс» продовжує очищувати вулиці та двори Києва від старих автівок. Нагадаємо, підприємство зареєструвало більше тисячі покинутих та непридатних до експлуатації авто у дворах столиці. Прибирають автомобілі за скаргами киян. Сьогодні на тимчасову стоянку відправили автівки з проспектів Бажана і Григоренка. У дворі на проспекті Бажана безгосподарних автівок кілька. Мешканці району кажуть, стоять вони тут давно. Непридатні до експлуатації машини не лише псують краєвид, а й створюють незручності містянам. Взагалі все, що, вибачте за слово, захаращує наші території, заважає. Тому що Київ, я пам'ятаю, ще коли я приїхала 40 років тому і сьогодні, зрозуміло, що машин багато і потрібно вирішувати питання парковки. Але це, для особливо, коли ми гуляємо з дітьми, зовсім не подобається. Машин, взагалі, по Києву дуже багато. І навіть і такі заважають машини. Та тільки до автівки під'їхав евакуатор, тут же з будинку вибігли власники. Утім, чому машина вже кілька років стоїть на зеленій території, коментувати відмовились. Та й документи на неї не пред'явили навіть міліціонерам. Власники автомобіля не зреагували на оголошення, яке було прикріплене ще 8 квітня. Після цього воно було приклеєно ще раз знову вчора. І вони їх просто позривали. Вони не реагують на те, що їхній автомобіль пошкоджує зону зелену. Інспектори благоустрою Дарницького району пішли горевласникам на поступки. На евакуацію автомобіля своїми силами дали 3 дні. Ще одну безгосподарну автівку з цього двору забрали вже без проблем. Представники «Київдорсервісу» кажуть, обов'язково завчасно попереджають господарів про таку процедуру. Та багато хто оголошення ігнорує. Райони мають план-графік по перепису цих транспортних засобів, коли ми намагаємося встановити власників, намагаємося власників попередити про те, що приберіть, будь ласка, транспортний засіб, оскільки є скарги, багато скарг киян. Ще один автомобіль забрали з проспекту Григоренка. Та й тут не обійшлось без конфлікту. До евакуатора вибігла власниця напіврозваленого запорожця. Каже, машина нікому не заважала. Я не знаю, що вони забирають. Тут постійно пиво п'ють, постійно жалувалися, і ніяких реакцій не було. А тут починається. Але спохватилася господарка запізно. Автівку все одно забрали. Загалом на таку процедуру прибирання «Київдорсервіс» витрачає від 300 гривень. Тож, якщо власники захочуть повернути свою машину з тимчасової стоянки, їм доведеться компенсувати ці гроші. Вероніка Сектим, Євген Товкай, телеканал «Київ». Після блоку новин зустрічаєте програму «Столиця» з її ведучим Сергієм Дойком. Сергію, ще раз вітаю. Отже, про що в цьому випуску? Дякую, Олексо. Ми будемо підсумовувати день, що минає. І, власне, в цій передачі зосередимо увагу все ж таки на ситуації на Сході і відносини Росії і України. Що думає про ці відносини цивілізований світ, зокрема Європа, Сполучені Штати Америки? От буквально заява першого президента Незалежної України, що єдиний захист від Росії, сказав пан Кравчук, це вступ до НАТО. Воно то ніби так. Але якби ще НАТО нас там би, знаєте, от якось так пошвидше намагалося туди в цю організацію прийняти, то було б, мабуть би, було б зрозуміліше. Отже, обговоримо військовий аспект нинішньої ситуації. Нашим гостем буде Микола Маломуж, генерал армії, голова служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках. Будьте з нами, сподіваюсь, буде цікаво. Спасибі, Сергію. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 23-й, а зараз спорт. На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні футболісти київського «Динамо» вирушили до Флоренції на матч-відповідь 1/4 фіналу Ліги Європи з «Фіорентиною». Сергій Ребро взяв із собою 20 гравців. Серед них відсутні Велозу і Мбокані. Через те, що аеропорт Фаєнса у Флоренції не приймає важкі літаки, команда полетіла на Апеніни окремо від спонсорів і журналістів. Сьогодні перед грою з київським «Динамо» Фіорентина у своєму спортивному центрі провела планове тренування. Подивитися на дії своїх партнерів по команді пришкандибав на милицях сенегалець Кума Бабакар.
Автор голу у ворота «Динамо» отримав травму у 31-му турі серії А у грі проти «Верони». Відзначимо, що у занятті взяли участь ключові півзахисники «Фіалок» Давід Пісаро і Борха Валеро. А завтра на Олімпійському свій матч відповідь 1/4 фіналу Ліги Європи проти «Брюгге» проведе Дніпропетровське «Дніпро». Як поскаржився в останньому інтерв'ю наставник господарів Мирон Маркевич, його команда більше часу проводить у літаку, ніж на тренуваннях. Так, на думку УЄФА, грати у Дніпропетровську досі небезпечно, і команда на євроарені виступає на столичному Олімпійському. Тренерський штаб Дніпра взяв на гру 20 футболістів. У порівнянні з першим матчем у Бельгії, який завершився нульовою нічиєю, у складі Дніпра відбулися мінімальні зміни. Їм не допоможе Федорчук, натомість до заявки потрапив Шахов. Завдання номінальних господарів на матч доволі просте – забити гол і не пропустити. Або ж забити на один м'яч більше за суперника. У Дніпрі є кому реалізовувати цей план. Подібні у нас команди, по великому рахунку, є. І в нас бистрі футболісти, і в Брюгге десь в нападі, у Брюгге, і в нас є хороші нападаючі. Так що, ну, важко сказати. І перша гра то показала. Завтра, звичайно, буде так само непроста гра для обох команд. Одразу після номінальних господарів поле ознайомилися з газоном арени, де пройде вирішальна битва за путівку до півфіналу Ліги Європи, і гравці бельгійського «Брюгге». Фаворитом матчу футбольні фахівці називають команду Маркевича. Проте гості обіцяють зробити усе можливе, аби до наступного раунду потрапила саме бельгійська команда. У цьогорічному розіграші Ліги Європи суперник Дніпра досі ще жодного разу не поступився. Непоганої ходи команда Мішеля Придома набрала і у внутрішньому чемпіонаті. У 5 останніх поєдинках про ліги в активі Брюгге 4 перемоги, у тому числі і над найпринциповішим суперником Андерлехтом. На даному етапі слабких суперників не залишилося. Дніпро славиться відміною організацією гри, але ми не виглядаємо слабкіше. Тому розраховуємо вирішити усі завдання і пройти далі. Столичний будівельник проведе 5-й матч за вихід у фінал української суперліги з баскетболу найближчої п'ятниці у Києві. Після перемоги Дніпра на власному майданчику рахунок у півфіналі серії став нічийним – 2-2. Вдруге у цій парі доля матчу вирішувалася в овертаймі. Але якщо у першому матчі серії сильнішими виявилися кияни, то тепер переміг Дніпро 75-74. Помогло те, що гравці тримали до самого конца концентрацию и не терялись. Еще сравнялся, еще одна игра, она уже выявит победителя. Все, комментариев больше не будет. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч всесвітньої серії боксу з командою Куби. Протистояння відбудеться найближчої п'ятниці, 24 квітня, на острові Свободи. У найлегшій ваговій категорії до 52 кілограмів Україну представлятиме киргизький легіонер Азатус Аналіїв. Уся інша четвірка – українці. У ваговій категорії до 60 кілограмів боксуватиме Віктор Славінський. У категорії 69 кілограмів виступить Олег Зубенко. 81 кілограм – Олександр Хижняк. А Ігор Шевадзуцький змагатиметься за перемогу у суперництві супертяжів. Напередодні заключного туру отамани посідають третю позицію у групі «А». Кубинські приборковичі завчасно виграли групу. Найближчими конкурентами отаманів у боротьбі за місце у чвертьфіналі є мексиканські воїни, які у завершальному турі приймають британців. Таким чином, українським отаманам буде достатньо набрати одне очко, тобто поступитися 2-3, аби вийти у плей-офф. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить!